Це ви забезпечуєте країну продуктами харчування і сільськогосподарською сировиною. Ваша відданість справі, уміння долати труднощі, не схиляючи голови перед непростим часом, під силу тільки людям, яких неможливо уявити без життєтворчого зв'язку з землею, від якої ви берете силу і наснагу, а віддячуєте її чесним трудом, людським теплом і вірним служінням. Вітаємо вас з професійним святом! Зичимо всім добра і вдачі! Від щирого серця ми дякуємо вам! Вклоняємось вашим робочим рукам! Спасибі вам скажем в цей радісний час за вашу роботу, за ваші турботи, за піклування про нас. Музичне вітання дарує хореографічний ансамбль «Квіти України» Новомосковської районної дитячої школи мистецтв. Зустрічайте наших талановитих дітей Новомосковщини! Шановні учасники свята, з великою гордістю та повагою ми говоримо в цей день про наших невтомних трударів, працівників фермерських господарств району. Завдяки вашим рукам лягає на стіл безцінне багатство нашої землі. Доки є такі люди, як ви, в народі житиме віра в те, що завтрашній день нашої держави обов'язково буде кращим. Ви по праву можете пишатися плодами своєї праці. Вітаємо керівників, колективи фермерських господарств району, з Днем працівників сільського господарства. Зичимо доброго здоров'я, добра та достатку. Хай кожен новий день приносить вам задоволення від зробленого і щиру повагу і подяку тим, хто поряд з вами. З професійним святом!